Мої вітання. Четвер, 13 червня. На календарі в ефірі програма «Час». У студії для вас працює Каріна Риган. І про головні події цієї доби очима моїх колег говоримо далі. Вшанували героїв, вручили ордени за мужність. Доступні ліки, розширили перелік. Інклюзивна майстерня-кав'ярня – місце сили та підтримки. Представники країн-партнерів під час міжнародної конференції з відновлення України-2024 заявили про надання додаткової допомоги українському енергетичному сектору на суму понад 1 мільярд доларів. У своїй заяві за підсумками засідання високого рівня координаційної групи з надання допомоги енергосектору України, представники країн-партнерів засудили російські атаки на українську енергетику та засвідчили плани продовжувати надавати допомогу для відновлення українського енергосектору, йдеться у повідомленні прес-служби Міністерства енергетики. Зокрема, партнери заявили про додаткову допомогу енергетичному сектору загалом на суму понад 1 мільярд доларів після останніх атак. Партнери констатували, що після поновлення Росією масованих атак на критичну енергетичну інфраструктуру 22 березня українська енергосистема втратила близько 9 гігават встановленої потужності енергогенерації. Участь у зустрічі взяли представники 25 країн, установ та організацій. За вагомий особистий внесок у наближення перемоги України, сміливість, відданість військовій присязі орденами за мужність посмертно нагородили захисників, що віддали у боротьбі за незалежність рідної країни найдорожче – власне життя. Відзнаки від президента України родинам захисників вручили сьогодні у будівлі Мукачівської РВА. Більше дивіться у наступному сюжеті. Вони були мужні та хоробрі, вірні військовій присязі до останнього подиху та віддали у боротьбі за Україну найдорожче – власне життя. Сьогодні за дорученням президента Володимира Зеленського голова Мукачівської РВА вручив державні нагороди, якими посмертно відзначено закарпатських воїнів, котрі загинули, виконуючи службовий обов'язок у боротьбі з окупантом. Це боляче кожного разу. Але це війна. Цю війну не ми розпочали. 9 полеглих захисників та один боєць, що зник безвісті, були удостоєні нагородою. Ордени за мужність передали рідним захисників. Знаєте, що я особисто, як працювала. Пан Віктор – колишній військовий, втратив на фронті батька. Зараз тримає нагороду та розповідає, що надзвичайно пишається татом. Він був прикладом героїзму та справжнього чоловіка. Мій батько в місті зі мною проводив свій час на війні, який би мав проводити своїми внуками з жінкою. Так, орден. Це все приємно. То війна назбирає кращих. Когось втратив, як мій командир ротний Сова Бабіч, а його батько втратив сина, а я втратив батька. А якою був людиною? Чому вас основному навчав як тато? Мужності. Доброті, довірі і любові. Родина Бабичів втратила сина та брата. Василь був життєрадісним, сміливим та стійким у власних переконаннях. Батько каже, що його дитина була достойна найвищих нагород. Сьогодні Василь Бабич посмертно був відзначений орденом Богдана Хмельницького. Таких людей мало. А на війну він попав так, як він кадровий військовий, закінчив військову академію, факультет військова розвідка. І був не просто як зобов'язаний був, йшов командир взвода, потім командир роти. Саме коли був напад, не напад, а наступ на Херсон, контрнаступ на Херсон, то тоді вже в перший же день практично він загинув. Згадка про Василя на кожному кроці. Для нас це дуже важливо, що його відзначили. Ми вважаємо, що звичайно, це не те, чого він достойний, але це хоч якась для нас втіха. А пані Вероніка втратила на полі бою чоловіка. Він загинув у бою за Херсонщину, підірвався на міні. Несподівано, але він хотів іти захищати нашу родину за сина. Хороший, люб'язний, любив допомагати. Саме хороший. Що я можу сказати? Пам'ять про кожного захисника, що загинув смертю хоробрих, житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.
Кабмін вніс низку суттєвих змін до порядку ведення військового обліку та до порядку проведення призову на військову службу. Відтепер особи, яким ще немає 25 років, не направляються на ВЛК для проходження медичного огляду. Під час воєнного стану направлення призовників на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду здійснюється лише у разі їх прийняття на військову службу у добровільному порядку. Встановлено, що процедура надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку з бронюванням не передбачає направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Крім того, не передбачатиме ВЛК і процедура надання відстрочки для певних посадовців. Кабмін прибрав з умов відстрочки для доглядачів осіб, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю другої групи або одного з батьків дружини, чоловіка з числа осіб з інвалідністю другої групи, обов'язкову наявність висновку ЛКК, який мала подати особа, що потребує догляду. На Закарпатті запустили центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. За консультаціями до поліцейських можуть звертатися громадяни, які втратили зв'язок із рідними, коли ті перебували на тимчасово окупованій території чи в зоні ведення бойових дій. Поліцейські допомагатимуть громадянам отримати інформацію щодо алгоритму та порядку дій у пошуку зниклих безвісти, роз'яснюватимуть, як подати заяву про зникнення близької людини, а також консультуватимуть щодо процесу розшуку безвісно зниклої особи, зазначили в Головному управлінні Національної поліції Закарпаття. Для контактування з центром можна звернутися за телефонами, які ви бачите на екрані, або повідомити про факти зникнення при особистому візиті на базу волонтерського центру громадської організації «Волонтери Закарпаття» у приміщенні Закарпатської обласної військової адміністрації. В Україні уряд розширив перелік препаратів, які українці можуть придбати у межах програми «Доступні ліки». Зокрема, до списку увійшли препарати для лікування пацієнтів з розладами психіки та медикаменти, що містять наркотичні речовини. Як їх можна придбати та про порядок відпуску таких медикаментів, розкажуть наші журналісти. В Україні розширили перелік препаратів, що входять до програми «Доступні ліки». Відтепер пацієнти з розладами психіки та поведінки мають можливість отримати 64 препарати безоплатно або з незначною доплатою. Відпуск може бути у будь-якій аптеці, яка має значок на дверях, звертати увагу, реімбурсація. Тобто хворий, який має електронний рецепт, він може прийти в будь-яку аптеку і йому відпустять препарат по його рецепту. Ми стараємося допомогти в такому випадку. Якщо немає в наявності, ми замовляємо ліки і на слідуючий день вже можемо відпустити ліки або безплатно, або за якоюсь пільгою. Аби отримати електронний рецепт, громадянам потрібно звернутися до медзакладу. Направлення може видавати не лише профільний спеціаліст, але й сімейний лікар. Також наголошують на тому, що наявність декларації не є обов'язковою. Ліки може отримати будь-який хворий, який є у програмі, не обов'язково у свого сімейного лікаря, якщо це є, особливо це стосується людей, які переїхали з іншого регіону, вони можуть звернутися до будь-якого сімейного лікаря, навіть тоді, якщо вони не мають з ним заключеного договору. Звертаються до лікаря, лікар їм виписує рецепт, він отримує на телефон електронну форму, підходить в аптеку і отримує ліки. 64 препарати, які є доступні до відпуску, і я думаю, що це є доступно і легко, і майже всім. В основному це є і молоді люди, і старші люди. У рамках програми «Доступні ліки» віднедавна можна придбати препарати, що містять наркотичні речовини. Для відпуску таких медичних засобів у рази спростили систему, розповідає Марина Бартиш. Військовослужбовці, вони мусять отримати допомогу у свого лікаря або у сімейного, або у госпіталі. І так само вони отримують оці ліки по електронному рецепту. Це є ліки такі, що без рецепту їх не можна відпустити. Вони сугубо йдуть по рецепту. Сильно діючі препарати психоневрологічної дії. До них відносяться сильно діючі препарати, а також ті медикаменти, які не відпускають без рецепту лікаря. Вони тепер йдуть по реімбурсації, легше їх отримати, тому що не потрібно обходити всі кабінети і чекати. Можна виписати їх у свого або невролога, або психіатра, або у сімейного лікаря. Не потрібно за собою носити червоний рожевий бланк. Тепер то є набагато легше, так само через систему, але доступ до отримання цих ліків є 10 днів, так як було і раніше.
Мукачівці таку ініціативу підтримують та розповідають, що часто користуються послугою. То все корисно. Якщо вони збавляють його від страждань і мук, значить це потрібно робити. Знімати боль людини – це лікарі знають. Якщо лікарі дали згоду на це, значить вони спеціалісти в тій області, вони мають право говорити. Ми, як посторонні люди, дивимося на те, щоб допомагати людям. Іноді, так, купую. Там такі легенькі, спазмолгон від голови, там знеболюючі, спина болить таке. Воно так удобно. Заказала, взяла, все. Через мережу? Так. Програма «Доступні ліки» діє у всіх аптеках, що мають договір з НСЗУ. Вперше в історії війни Сили спеціальних операцій розтрощили новітню цифрову радіорелейну станцію зв'язку росіян. Цей комплекс окупанти взяли на озброєння у 2018 році. Вона призначена, щоб підвищувати ефективність роботи підрозділів радіорелейного зв'язку в польових умовах. Після успішної атаки порушений зв'язок між командним пунктом та підрозділами армії терористів. У продовженні нашого випуску говоримо з вами детальніше про наступну новину. Планують відпочинок, їдуть до родичів, що проживають у країнах Європи. Діти відвідують табори чи прямують до сусідніх країн на оздоровлення. З початком літнього періоду на Закарпатті розпочався сезон відпусток. І як наслідок, це формує черги на пунктах пропуску. Найбільш завантаженими традиційно залишаються пункти пропуску Вилок та Лужанка. Також кордон з Угорщиною можна перетнути в пунктах пропуску Косино та Дзвінкове. І кордон з Румунією можна перетнути в пунктах пропуску Дякове та Солотвино. На одному з найбільш навантажених пунктах пропуску КПП «Лужанка» наразі ситуація стабільна. Пропуск транспортних засобів здійснюється у звичному режимі. Проте прикордонники повідомляють, пасажиропотік, звичний для цього періоду, пожвавився. Збільшилась кількість подорожуючих, які перетинають державний кордон з дітьми, найчастіше з метою оздоровлення та відпочинку. Ці люди прямують з метою відпочинку, оздоровлення, а також відвідати своїх родичів, які були змушені покинути Україну із-за війни. Звертають увагу охоронці рубежу для тих туристів, що подорожують з дітьми. Їх кількість наразі найбільша. Прикордонники повідомляють, українцям варто ретельно переглянути список документів, які необхідні неповнолітнім для виїзду за кордон. Виїзд дітей, які не досягли 18 років, здійснюється у супроводі батьків. У супроводі батьків одних або двох, або у супроводі діда або баби, рідного брата чи сестри. Якщо супроводжують дітей ця категорія громадян, то згода батьків не потрібна. Достатньо підтвердити родинні зв'язки. Якщо дитину супроводжує третя особа, то обов'язково має бути згода двох з батьків. Також можна зробити одну згоду батьків, але її треба робити через орган опіки і піклування дітей. Також громадянам, що планують подорожувати літаком, варто врахувати наступні аспекти. Іноді у період значного накопичення транспортних засобів період очікування може тривати до години, а тому особливо просимо врахувати цю інформацію тих, хто планує подальший переліт до країн відпочинку. Тому що іноді люди купують квитки, приїжджають у досить стислі терміни і вже на кордоні розуміють, що можуть не встигнути на літак. Охоронці рубежу нагадують, пункти пропуску працюють у штатному режимі. Фахівці Рахівської ДПІ консультують громадян щодо заповнення податкової декларації для отримання податкової знижки, а також проводять роз'яснювальну роботу щодо права на податкову знижку за понесеними витратами на оренду житла внутрішньопереміщеними особами. Податківці інформують, що платник податку, який має статус внутрішньопереміщеної особи, має право включити до податкової знижки фактично сплачені ним протягом звітнього податкового року суми коштів у вигляді орендної плати за договором оренди житла, квартири, будинку. При цьому податкова знижка надається виключно за умови, що він або члени його сім'ї першого ступеня споріднення не мають у власності придатної для проживання житлової нерухомості, розташованої поза межами тимчасово окупованої території України, не отримують передбачених законодавством України бюджетних виплат для покриття витрат на проживання. Порядок та підстави нарахування податкової знижки регламентуються статтею 166 Податкового кодексу
кодексу України, згідно якого підстави для нарахування податкової знижки із зазначенням конкретних сум відображаються платником податку у річній податковій декларації про майновий стан і доходи, яка подається до 31 грудня, включно наступного за звітнім податкового року. Розмір знижки не може перевищувати у розрахунку на календарний рік 30 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітнього податкового року. Інклюзивна майстерня «Кав'ярня Янгол» відкрила свої двері в Ужгороді. Заклад відкрили при Свято-Преображенській греко-католицькій парафії, що на вулиці Цегольнянській, 1. Реалізувати особливо важливий проєкт для підтримки людей з інклюзією вдалося за сприяння папського місійного товариства «Місіо» в Австрії. Як все працює, дивіться у сюжеті. Запашна кава, смаколики та доброзичлива атмосфера. В Ужгороді відкрилася інклюзивна майстерня «Кав'ярня Янгол». Мені подобається тут все. Тістечко. Добре все. І смачно. Мені то й нравиться. Я на цього не ухожу до діток. У майстерній кав'ярні усе зроблено з особливою любов'ю. Обов'язки офіціанта – це подати воду людині перед кофем, щоб людина себе сіла, спочила, одягнула. Ми включаємо музику таку спокійну. Мене це одягнуляє, і я таким людям задоволено щиро і віддячу. Задоволений, що я сюди ходжу, і я таких людей розумію і хочу їм допомогти в тому і навчити їх, як це, їх з чим працювати. Кулінарні шедеври – це авторські рецепти кондитерки Вікторії. Звикаю. Ну, мені подобається, я люблю кондитерство, тому я сама кондитер. Всі рецепти, які тут, да, це мої. Я трішки там почитала і вже їх скомпонувала в свої свої. Інклюзивний заклад відкрили при Свято-Преображенській греко-католицькій парафії, тож допомагають тут і студенти. Ми написали цей проект, звернулися до папського місійного товариства, яке є в Австрії, Місіо, і там запропонували їм той проект, який ми хочемо, який ми бачимо, для того, щоб його могти тут зреалізувати. Ну і вони, звісно, потім дали свою позитивну відповідь і надали нам ту допомогу. Ну і решта частин коштів – це то вже ми тут самі місцево шукали, де мали змогу, щоб завершити до кінця той проект. Ну, звісно, мені ще потребує, тому що ще довкола території так само, бо хочеться, щоб були такі трошки літні тераси, де людина зможе і на подвір'ї посидіти. Мета проєкту – допомогти людям з інвалідністю відчути себе потрібними і задіяними до процесу. Ідея була цього проєкту полягала в тому, щоб дати можливість людям, дорослим людям з інвалідністю старше 18 років, мати таку майстерню для навчання, для того, щоб навчатися бути, випікати в ролі кондитера, в ролі офіціанта. І, відповідно, далі сподіваємося, що ми зможемо працевлаштовувати молодих людей з інвалідністю. Тобто тут це як база у них, навчальна база для того, щоб набути навичок. Крім кав'ярні, для осіб з інвалідністю функціонують майстерні з приготування їжі, виготовлення свічок та принтування на тканині. Так розширюють можливості виявити хист до певної справи та допомагають влаштуватися у житті. За перші 5 місяців 2024 року підрозділами Закарпатської митниці складено 366 протоколів про порушення митних правил. Загальна вартість предметів правопорушень становить 68,7 мільйонів гривень. Найчастіше порушення фіксувалися на в'їзді в Україну, а на виїзд – 114 справ на 21 мільйон гривень. Серед предметів правопорушень – транспортні засоби, промислові товари, валюта, продовольчі товари, тютюнові вироби, наркотичні та психотропні речовини, зброя, боєприпаси та спецзасоби. Найбільш характерні порушення – це недотримання громадянами термінів доставки транспортних засобів до митниці призначення, недекларування товарів, перевищення строку тимчасового ввезення або тимчасового вивезення товарів, переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю, неправомірне звільнення від сплати платежів чи зменшення їх розміру.
Синоверська громада на Закарпатті відмовляється демонтувати пам'ятник радянським солдатам. Про це у відповіді на запит керівника громадської організації «Декомунізація Україна» Позднякова Вадима написав перший заступник сільського голови Роман Костюк. Влада не збирається проводити демонтаж пам'ятників, мотивуючи тим, що були проведені обговорення із місцевими жителями, на яких начебто погодили рішення, що на ньому немає радянської символіки і зображено прізвище тільки жителів вказаних населених пунктів. Виходячи із вище вказаного в документі, на думку першого заступника сільського голови Романа Костюка, який підписував лист, ці пам'ятники нічого спільного із комуністичним минулим не мають. Наразі для українських родин, у яких виховується троє і більше дітей, є можливість отримати соціальну допомогу. Це, зокрема, щомісячні грошові виплати та знижки на оплату житлово-комунальних послуг. Куди звертатися та які документи подавати для отримання пільг, дізнавалася Дарина Шафар. Наразі для українських родин, у яких виховується троє і більше дітей, є можливість отримати соціальну допомогу. Це, зокрема, щомісячні грошові виплати та знижки на оплату житлово-комунальних послуг. Для багатодітних родин то є троє дітей і більше. Коли народжується третя дитинка, зразу тоді мама має право отримувати по вагітності і пологах першу допомогу. То поки що вона не народила. Далі. Мама народжує, отримує допомогу при народженні. 860, перша виплата 10320, але є в нас і гірські. Там і гірських населених пунктах там іде з надбавку 20%. Мама або батько мають звернутися до відділу для отримання статусу багатодітної родини, каже пані Оксана. Для цього потрібно надати копію паспортів батьків, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб, фото дітей 6-річного та 14-річного віку. Мама має право подати документи на багатодітну сім'ю, на допомогу багатодітній сім'ї. На даний час вона у розмірі 2100 гривень. Після того знову сім'я багатодітна має право ще на пільги. От коли мама народжує третю дитинку, зразу відкриваються нові можливості. На пільги житлово-комунальні, ото буде, якщо сім'я користується природнім газом, то буде послуга на природній газ, електроенергію, в залежності, якщо в нас місто, то буде в нас з довідочки ми беремо з водоканалу, з каналізації. Ну, одним словом, водоканал дає послуги, вивіз рідкого твердого сміття теж так само має право. Сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини та самостійно не можуть їх подолати, можуть скористатися послугою соціального супроводу. Також така соціальна послуга, як соціальний супровід сімей, в яких виховуються діти, сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Тобто сюди входять прийомні сім'ї, опікунські сім'ї. Зараз на території громади функціонує три прийомні сім'ї, в яких виховується 5 дітей сиріт та позбавлених батьківського піклування, і вони протягом свого функціонування постійно забезпечені цією послугою. Надання соціальної послуги «Догляд вдома» забезпечують соцробітники. Це цілий комплекс заходів. Серед них – допомога в самообслуговуванні та уведенні домашнього господарства, доставка продуктів, медикаментів та допомога в оформленні документів та пільг. Для того, щоб отримати будь-яку соціальну послугу у нашому центрі, потрібно звернутися безпосередньо до нас, центр надання соціальних послуг, або ж у відділ соціального захисту населення, написати заяву про потребу в наданні соціальних послуг. Пакет документів – це копія паспорта, ідентифікаційного коду, довідки, які підтверджують статус. Тобто, якщо це особа одинока, похилого віку, це пенсійне посвідчення. Якщо потребує стороннього догляду, довідка із медичного закладу, від сімейного лікаря. Якщо це сім'я, прийомна сім'я чи сім'я опікунів, вони докладають рішення про створення прийомної сім'ї чи про призначення опіки чи піклування. Однак фахівці наголошують і на відповідальності батьків. Виплати припиняються у разі нецільового використання коштів, незабезпечення повноцінних умов для проживання дітей, влаштування дітей на державне утримання, а також зарахування дітей до інтернату або втрати статусу багатодітної сім'ї.
12 червня о 23:51 до поліції надійшло повідомлення про ДТП, внаслідок якої травмовано пішохода у селі під Виноградів Берегівського району. Поліцейські, які виїхали на місце події, провели першочергові слідчі дії та з'ясували попередні обставини автопригоди. Встановили, що 20-річний мешканець села Тросник Виноградівської громади, керуючи автомобілем Тесла на неосвітленій ділянці дороги, наїхав на 44-річну місцеву мешканку, яка переходила дорогу у невстановленому місці. Від отриманих травм жінка померла на місці автопригоди. Водія освідували, чоловік за кермом перебував тверезий. Його автомобіль поліцейські вилучили та помістили на спецмайданчик поліції. За фактом порушення ПДР, що спричинило смерть потерпілої, слідчі відкрили кримінальне провадження. Слідство у справі триває. Вознесіння Господнє – одне із найважливіших свят у християнстві. Віряни відзначають його на 40-й день після Великодня. Свято Вознесіння Господнього символізує подію, коли Ісус Христос, благословивши своїх учнів-апостолів, піднявся на небо. Сьогодні православні віряни відзначають одне з християнських свят – Вознесіння Господнє. Цей день є одним з найважливіших. Святкують його на 40-й день після світлого дня Великодня. Сьогодні ми вшановуємо подію. 40 днів після свого воскресіння із мертвих Господь наш Ісус Христос, він перебував ще на землі. Був разом з своїми учнями, апостолами, розмовляв з ними, творив чудеса, а після цього на 40-й день він знову з ними зустрівся і вивів їх на гору, і на цій горі їх вознісся на небо. І от ми, як християни, як послідовники Ісуса Христа, і маємо вчення Святого Письма, дотримуємося цієї події як свята. Тобто сьогодні в нас велике 12-те свято Вознесіння Господнє. Свято Вознесіння несе з собою радість, бо у цей день Ісус передав всі свої знання для спасіння людства. Благословив землю і своїх учнів, і закінчивши свій земний шлях, вознісся на небеса. Важливий сьогодні великий християнський праздник, свято велике християнське, значить, то називається Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Так що вся Україна, весь цивілізований світ християнський відмічає, празднує. Стараємось кожного року приходити до церкви, відмічати. Коли Ісус Христос вознісся на небо, то учні Ісуса Христа, апостоли, звучить так, вони з великою радістю повернулися до Єрусалиму. Тобто це свято має нести в наше життя радість. Радість чому? Тому що переможена смерть, бо Ісус Христос воскрес із мертвих. Радість чому? Бо Ісус Христос, як Син Божий і Творець цього світу, і один із іпостасій Святої Трійці, Він виконав свою місію і вернувся на те місце, звідки Він прийшов до нас. І після цього Святий Дух зійшов на світ, на апостолів, на людей, на церкву Христову. Сьогодні прихожани молилися та просили захисту для наших захисників. Для православної людини завжди важливо, але в сьогоднішній день, коли ми звертаємося до Господа не тільки за благословенням нас особисто, для благословення всієї нашої країни, коли ми просимо миру, вибачте, щоб не гинули наші діти, щоб не гинули наші люди. Вся наша церква молиться, вся країна молиться, особливо в це свято. Храм чудовий, священник, молиться українською мовою, молиться про нашу Україну, про наше місто, про нашу владу, воїни, ви розумієте, воїнам треба підтримка, воїнам треба молитва. Це свято дуже має велику значимість, тому що воскресший Христос дав нам життя і надію на краще життя. Багато хто може зараз втрачати віру, але священнослужбовці наголошують, спільною молитвою, твердою вірою в світле майбутнє ми зможемо впоратись із будь-якими перепонами на життєвому шляху. І найголовніше – вибороти перемогу. Такими подіями нам запам'яталося 13 червня. Дякуємо вам за увагу та за довіру. Бережіть себе і своїх близьких і традиційно побачимось на телеканалі М-Студіо. Бувайте!